Шановний пане голово, шановні народні депутати, головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України з 8 листопада 2014 року здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом вчинення посадовими особами Харківської міської ради кримінальних правопорушень, передбачених статтею 190 шахрайства, 191 розкрадання, 255 створення злочинної організації, 364 зловживання. За здобутим справа здійснюється, як ви розумієте, виключно на підставі здобутих документів, ніякої оперативно-розшукових матеріалів по подіям, які давно минули, звичайно, ми не ведемо. Але на підставі цього аналізу ми вважаємо, що Добкін Михайло Маркович, діючи умисно за попередньою змовою з групою осіб, зловживаючи своїм службовим становищем в інтересах третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки, вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 України Кримінального кодексу України, зловживання. Крім того, Добкін Михайло Маркович, діючи умисно, повторно в інтересах голів житлово-будівних кооперативів, сприяв цим особам в реалізації злочинного умислу щодо заволодіння земельними ділянками на території міста Харкова шляхом обману, тобто вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 5 статті 27, частини 4 статті 190 шахрайства. Тепер, з вашого дозволу, перейдемо до аналізу здобутих документів. Ми виділили два основних епізоди цієї справи, які зводяться до аналізу документів надання земельних ділянок житлово-будівельним кооперативам «Авантаж» і «Житлобуд-1». Незаконно відчужені землі на території міста Харкова для цих двох житлово-будівних колективів площею 77,8 гектара. Загальна сума збитків по оціночній вартості землі, не по ринковій, понад 226 мільйонів гривень. На цій схемі ви бачите передбачений регламентом Харківської міської ради, які прийняті на виконання закону про місцеве самоврядування, схему розгляду заяв про передачу у власність обслуговуючого кооператива земельної ділянки для будівництва. Як ви бачите, для того, що цим регламентом передбачено, що висновки управління містобудування та архітектури мають надходити до секретаря міськради за 27 днів перед початком сесії. Також ви бачите про те, що висновки постійних комісій мають бути не пізніше, ніж за 22 дні. Також є інші обмеження, як передаються від міського голови та інших посадових осіб документи. Це установлений регламентом порядок вирішення таких питань. Що відбулося насправді? Насправді 17 та 20 жовтня 2008 року голова житлово-будівельного кооперативу «Авантаж» Денисенко написав 13 заяв без жодних додатків, підкреслюю, ніякі додатки, просто заяви, про надання кооперативу у приватну власність земельних ділянок на території Харкова загальною площею 16 і приблизно 6 гектара. Ми бачимо, що статут житлово-будівельного кооперативу «Авантаж» містить абсолютно чітку норму задоволення потреб його членів, асоційованих членів у житлі, шляхом будівництва, придбання, реконструкції житла та інших об'єктів, будованих в житло. Уявити собі, що члени кооперативу, які були аж два чоловіка, мають для цього отримати відповідно 17 гектарів землі для задоволення власних житлових потреб, достатньо важко, але ми проаналізуємо далі, наскільки це законно. Станом на 16.10.2007 засновниками кооперативу був Денисенко та Кулик. Також до складу кооперативу з порушенням чинного законодавства входила також юридична особа ВАТ ІБК «Авантаж», засновниками якого також були Денисенко, Кулик та ще одна людина – Києвець. Що говорить нам чинне законодавство? Житловий кодекс Української РСР, який все ще діє в складі комплексу українського законодавства, в статті 135 про умови прийму громадян до членів житлово-будівельного кооперативу, чітко зазначає, до складу житлово-будівельного кооперативу можуть входити виключно фізичні особи, тобто ніяких ватів, затів, патів там не могло бути. Ці фізичні особи мають перебувати на квартирному обліку, і вони можуть створити кооператив лише з метою задоволення особистих житлових потреб.
Засновники кооперативу «Авантаж» Денисенко та Кулик на квартирному обліку не перебували. До складу, як ви бачите, входила юридична особа, що не передбачена чинним законодавством. І площа наданої землі суттєво перевищує особисті потреби нормальних громадян у житлових приміщеннях. 17 гектарів на двох, якось по-царськи. Процедура розгляду заяв ЖБК «Авантаж». 20 жовтня 2008 року ЖБК «Авантаж» надали останні 7 заяв без додатків також на ім'я Добкіна. Ви бачите ці документи. Уже 23 жовтня у день сесії заяви були передані виконавцям для розгляду щодо включення до порядку денного. Підкреслюю, бачите справа, підпис заступника міського голови Овіннікова, яка в день сесії розписала ці документи на комісії. Таким чином ми можемо чітко стверджувати, що комісії не відбувалися і не розглядали, не мали такої можливості. Що відбулося з процедурою розгляду заяви ЖБК «Авантаж»? Уже 23 жовтня, після того, як заступник міського голови щойно розписала заяви без жодних пояснень додатків, Добкін вносить на затвердження сесії підписаний ним проєкт порядку денного зі змінами, про які не повідомлялися ні депутати, ні комісії. Тобто, заяви на 17 гектарів для «Авантажу» були внесені без розгляду комісії, без попередження депутатів до уже раніше сформованого порядку дня сесії. Щоправда, матеріали депутатам роздавалися для об'єктивності, я про це свідчу. Пункт 35.1 звучав надати в приватну власність земельну ділянку за рахунок земель житлової та громадської забудови загальною площею 7 гектар ЖБК «Авантаж» і далі йдуть по тексту інші ділянки, які на цей момент роздавалися. Процедура розгляду заяв ЖБК «Авантаж» 23 жовтня. Добкін виносить на розгляд проєкт рішень щодо виділення, в тому числі, землі кооперативу «Авантаж». Про це свідчить стенограма 26-ї сесії 5-го скликання міської ради, де головуючий пан Добкін чітко ставить це питання на голосування, усвідомлюючи, що це ніякий не кооператив, ніякі комісії його не розглядали, і порядок денний це питання було включено без дотримання відповідних норм регламенту. 23 жовтня Харківська міська рада ухвалює рішення номер 274/08 про надання земельних ділянок СТБ ЖБК «Авантаж», і Добкін підписує дане рішення. Як ми вже тут виясняли при попередніх розглядах, голова міськради має право не підписувати рішення, якщо воно не відповідає чинному законодавству. Вимоги до голови міської ради звучать саме його обов'язок забезпечувати законність на території міста. В даному випадку пан Добкін, чітко усвідомлюючи, що це ніякий не кооператив, що це шахрайська схема не по оренді, а по привласненню, передачі у власність землі, ставить це питання на голосування, проводить це голосування і підписує це питання. Тепер ми бачимо схему, як насправді, на відміну від того, що мало проходити подання, як відбулося. На цій схемі ви чітко бачите про те, що були порушені всі можливі і неможливі норми регламенту. Ніяких ні 27 днів, ні 22 дні, ні 10 днів до початку сесії надходження документів не було. Все відбувалося, заява зайшла за 3 дні до сесії. Дійшла до міського голови, міський голова доручив в день сесії своєму першому заступнику. В цей же день без розгляду на комісіях це питання було поставлено, проголосовано і підписано. При цьому слідство стверджує, що пан Добкін був людиною, яка пов'язана із головою житлово-будівельного кооператива паном Денисенко. Це доводиться тим, що в 2004-2007 році Денисенко отримував нагороди Харківської міської ради, в 2010-му обраний до Харківської міської ради за списком партії регіонів, в 2012-му обраний народним депутатом від партії регіонів, брав разом з Добкіном участь у численних публічних заходах, що доводить їхнє знайомство і ймовірну пов'язаність. Розглядаємо наступне рішення по аналогічному так званому житловому кооперативу, який носить ще більш цинічний характер. До грудня 2008 року ВАО «Трест Житлобуд-1» легально орендувало земельні ділянки у Харкові та сплачувало встановлену законодавством орендну плату до міського бюджету. Але 22 грудня вирішили, що більше платити досить, і тому створили житлово-будівельний кооператив «Житлобуд-1». До його складу кооперативу увійшов ВАТ «Трест Житлобуд-1» в особі правління Харченка, ЗАД «Харківелектромонтажкомплект» в особі голови правління Урмана і ТОВ «Харківжитлобуд-1» в особі директора Харченка. Ще раз нагадаю, що чинний нормативний акт не передбачає участь у кооперативах юридичних осіб. Тим не менше, уже
22 грудня був створений кооператив, а 24 грудня 2008 року пан Харченко, як голова цього кооперативу, подав на ім'я харківського міського голови Добкіна 23 заяви без жодних додатків про надання кооперативу у приватну власність земельних ділянок на території Харкова загальною площею 61 з лишнім гектар. Очевидно, також для задоволення своїх особистих житлових потреб. Ну, це ще більш царський приклад, коли голова вирішив збудуватися на 61 гектарі для покращення, ймовірно, своїх житлових потреб. Процедура розгляду відбувалася наступним чином. 24 грудня йде подача на ім'я міського голови. В цей же день, 24 грудня, відбулася сесія, і одна з заяв, поданих Харченко на ім'я Добкіна, у вас на екрані від 23-го. 24 грудня під час сесії Харківської міської ради розглядається проєкт рішень щодо виділення землі кооперативу «Житлобуд». При тому, що ніякі комісії не розглядали це питання, Добкін особисто переконує депутатів голосувати за виділення землі забудовникам. Стенограма свідчить: «Председательствующий, еще раз дам подтверждение словам Татьяны Ивановны Овинниковой». Вона, не провівши питання через комісії, бо тільки щойно отримала заяви без жодних додатків, доповідала про те, що все нормально. І от головуючий каже: «Еще раз дам подтверждение словам Татьяны Ивановны Овинниковой». Здесь речь идет исключительно о жилищно-строительных кооперативах. Здесь торгово-развлекательных центров, казино, игровых автоматов, магазинов нет. Мы с вами даем возможность в непростых условиях компаниям, которые занимаются строительством, реализовать свое право строить жилье дальше. Харьковская міська рада ухвалює рішення номер 350/08 про надання земельних ділянок так званому житлово-будівельному кооперативу «Житлобуд-1». І голова міськради Добкін підписує дане рішення, про що свідчать документи. Лише через два тижні після сесії, уже аж 8 січня 2009 року, пані Овінникова нарешті розписує на керівника комісії розгляд питання, яке вже було винесено, проголосовано і навіть підписано, що чітко показує повне порушення регламенту і голосування на сесії абсолютно всупереч діючим нормативам. Тому, якщо ви бачите, доручення на розгляд окремих заяв ЖБК «Житлобуд-1», уже проголосованих і навіть підписаних, пані Овінникова підписує 8 січня розглянути комісії. Заднім числом, як кажуть народи. На цій схемі ви бачите ще більші грубі порушення діючого регламенту по проходженню матеріалів виділення землі. Підкреслюється, земля не просто надавалася в оренду або у власність, або в використання, у власність, безоплатно, без розгляду на жодних комісіях Харкова. Підтвердження особистого знайомства Добкіна та Харченка також у нас є. У 2007 році пан Харченко отримав від Добкіна звання почесного громадянина міста Харкова. У 2008 відкривав разом з Добкіним храм. У 2010 був членом колегії облдержадміністрації, склад якої затверджував Добкін. У 2010 був обраний до Харківської облради за списком Партії регіонів. Також ми можемо привести інші приклади знайомства, але їх більше, ніж достатньо. Що ж в результаті? В результаті житлово-будівельний кооператив, який спочатку сформували три юридичні особи, поповнилися потім і фізичними особами. Чи покращили вони свої житлові умови? Ні, вони так і проживають в будинку справа, у гуртожитку за адресою вулиця Цілиноградська, 42, в якому ці члени і далі проживають. А от житловий комплекс, збудований так званим житловим кооперативом на фото зліва, проживають зовсім інші люди, які сплатили кошти засновникам цієї шахрайської схеми. Члени кооперативу – Мухіна Юлія Вячеславовна, Петрова, Марія Олександрівна, Сисенко Віталій Олександрович, Фролова Дар'я Ігорівна – дали покази, які викривають усю суть цієї шахрайської схеми так званого кооперативу, і проживають вони от в таких умовах без жодного покращення своїх житлових інтересів. Хочу при цьому наголосити, знаючи публічний виступ від пана Добкіна, який говорить про те, що нібито ми неправильно користуємося житловим кодексом, прийнятим часів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Хочу вам вказати, шановні народні депутати, на постанову Верховного суду України, які правові висновки його, як ви знаєте, є обов'язковими на території України, від 17.06.2004 році.
Постанова Верховного суду України говорить, судові палати в адміністративних, господарських та цивільних справах Верховного суду України на підставу аналізу пункту 12 перехідних положень статті 41 ЗК, статей 133, 135, 137 ЖК, примірного статуту, затверджена постановою Ради міністрів УРСР від 22 серпня 1991 року номер 163, дійшли висновку, що сільські, селищні та міські ради мають право розпоряджатися землями комунальної власності територіальних громад виключно в межах населеного пункту. І далі основне. При цьому, даючи дозвіл на розробку відведення земельної ділянки у власність житлово-будівельному кооперативу, відповідна рада має врахувати його мету відповідно до вимог ЖК Житлового кодексу та примірного статуту, який ми з вами цитували. Членами житлового кооперативу можуть бути лише фізичні особи, які стоять на квартирному обліку і потребують покращення своїх особистих житлових умов. Більше ніяких вимог житловий кооператив не може задовольняти згідно рішення Верховного суду України від 17.06.2014 року. Таким чином, слідство вважає, що в діях голови Харківської міської ради пана Добкіна вбачаються ознаки сприяння шахрайстві та розкраданні комунальної власності, особливо крупних розмірів. Просимо дати дозвіл на притягнення пана Добкіна до кримінальної відповідальності, його затримання та арешт через